Передвеликодній настрій ужгородцям та гостям міста дарує рух підтримки закарпатських військових. За ініціативою волонтерів в центрі міста розгорнувся великий етноярмарок, на якому 44 майстрині представили вироби, зроблені власноруч. Ідея у волонтерів виникла давно. Однак втілити її в життя зуміли самі хендмейдери, які радо відгукнулись на запрошення, розповідають волонтери. Чи ми спробували організувати альтернативну антишашличну ярмарку? Чому? Тому що коли ми кинули клич по хендмейдерам, хто може підтримати волонтерів, і коли по списку у нас намалювалося 44 майстра, ми зрозуміли, що це є родзинка Ужгорода. Шашлик можна посмажити, поїхати на природі, вже й погода дозволяє. А от прийти в центр міста, послухати гарну музику, поспілкуватися з людьми, які щось вміють дуже круте, дуже красиве робити своїми руками, оце треба робити. В цьому є логіка і в цьому є саме справді сенс і родзинка нашого туристичного міста. На ярмарку можна побачити прилавки з кондитерськими виробами, ексклюзивними текстильними іграшками, ну і, звичайно, велику кількість предметів великодньої тематики від пасхальних яєць до вишитих рушників та серветок. Кожна робота по-своєму унікальна. Це власноруч, все самостійно, авторський варіант, це ужгородська сакура, вишивані писанки. Салфетки вишивані, в'язані. Треба вкласти душу і мати руку таку, знаєте, ніжну, дуже ніжну, тому що там один неправильний рух і це трісне. Просто вибираються курячі, качачі, страусині, перепелині, різні яйця, і це все вирізбляється, карвінг робиться. Зі слів самих майстринь, кожна робота вимагає терпіння та любові. Зробити ж, наприклад, таку великодню писанку не так і просто, розповідають майстрині та діляться секретом виготовлення. Основа дерев'яна йде на яєчко, обчиняється, обмотується жгутом, викладається кава, як ви забажаєте. Можна різні викласти різну, по-різному каву, і, щоб не були всі однакові, щоб були різні. Зернятка, як хочете, так викладаєте. Великодній етноярмарок триватиме в Ужгороді впродовж 3 днів. Виручені ж кошти, за словами волонтерів, підуть на ремонт клубу військової частини Закарпатської 128-ї бригади в Ужгороді. Також про результати ярмарку можна буде дізнатись після його закінчення на офіційній сторінці руху підтримки закарпатських військових у соцмережах.